Привіт, не буду довго говорити, затягувати. Сьогодні я би хотіла пролити, знаєте, такий лучик світла на ту ДТП, яка сталася 18 лютого в місті Виноградів, де Кадік заїхав у машину. Власне, це був Кадік, і то, що говорять у новостях, то можна поділити на два як мінімум. А що ще хочу сказати? Вся де пишуть, і всі говорять, що люди залишилися на вулиці без нічого і так далі. Навіть дочка Жінки, то, на якому була хата, виставляє у сторісу блогерів, просить усіх виставити, щоб їм допомогли, що у них навіть нема тарілок, їм ні з чого їсти. То все не так. Ми їм зняли квартиру. Квартира двохкімнатна, в квартирі є абсолютно всі умови. Ми їм принесли і тарілки, і миючі засоби, коротше, і каструлі, і сковорідку ми їм нову купили. Абсолютно все, що треба для життя, у них є. Не ведіться на те, що люди пишуть, бо то все велика-велика брехня.